400 великих коробок з медичними витратними матеріалами та інвентарем. До клінічної лікарні номер 4 передали гуманітарну допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Все приладдя призначене для терапевтичних, гінекологічних, травматологічних та інших служб міських лікарень. Мы получили технические средства, это калоприемники, памперсы. Также мы получили расходный материал, который используется в хирургической службе, гинекологической, в травматологической и других служб больницы города. В дальнейшем вся гуманитарная помощь будет распределена для больниц города Днепр. У нас более 2500 родов в год проходит. Ежедневно в нашу поликлинику приходит более 500 человек. 7000 операций в год делается, поэтому наличие расходных материалов – это очень важно для бюджета именно 9-й городской больницы. Перші переговори щодо меддопомоги Дніпру почалися ще у 2018 році. Тоді делегація Дніпровської міської ради на чолі з міським головою Борисом Філатовим перебувала у відрядженні в Америці. Сьогодні ж лікарня отримала таке необхідне обладнання. Ми працюємо по нескольким направленням з американцями, але всі ці програми так чи інакше взаємозв'язані друг з другом. Мир, оказывается, дуже маленький, всі друг друга знають. И хорошая, и плохая репутация, а мы хотим, чтобы только хорошая. А нас передавалась из уст в уста. Зараз перша частина вантажу вже у Дніпрі та направлена до міських лікарень номер 2, 6, 9, 12 та 16. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».